Подорожувати електрокарами у прикордонні України, Словаччини та Угорщини відтепер комфортніше. Якщо інфраструктура для екотранспорту активно розвивається у Європі, то в Україні лише набирає обертів. Перша ластівка з'явилася і на Закарпатті. На об'їзній Ужгорода відкрили електрозарядний хаб. Люди можуть завчасно, їдучи сюди, забронювати часове заряджання та бути впевненими, що коли зарядна станція, коли вони приїдуть до зарядної станції, вона буде їх чекати саме в цей момент. Тобто люди чітко можуть планувати свій час. Дана зарядна станція потужністю до 120 кВт, і все відбувається в один клік. Натискаємо «Розпочати заряджання». Зараз пішла комунікація з автомобілем через сервер. Бачимо, зарядна станція зараз вже відповіла. Проходить перевірка на ізоляцію та інших процесів електроніки. І ми бачимо, ось заморгало. На зарядній станції також відображається процес зарядки, а також поточний стан батареї. Це і вольтаж, і ампераж, який зараз передається. Перший у краї спеціалізований інфраструктурний об'єкт обслуговуватиме подорожуючих на електромобілях. Обладнання протестували. Одночасно 7 автівок можуть заряджатися на станції. За електрику – то майбутнє, за екологію, за навколишнім середовищем. Крім того, півсотні локацій в Ужгороді доступні для зарядки електромобілів. Але здебільшого їх заряджають удома, бо це дешевше. Щоправда, і триваліше. Наразі офіційно зареєстровано у регіоні 1800 з гаком електрокарів. Мета не стільки притягнути електромобілі до міста, скільки навпаки перехопити транзитний потік електромобілів, який рухається в бік кордонів. Наш проект транскордонної співпраці, і ми сприяємо тому, щоб з одного боку надати послугу заряджання швидкого і потім попрямувати через кордон і знизити тиск на транспортну систему міста Ужгорода. І плюс, щоб не потрібно було подорожуючому заїжджати в перевантажене транспортом місто. Реалізували екопроєкт у рамках транскордонного співробітництва за європейські кошти. Подібні станції функціонують у Словаччині та Угорщині. Проєкт започаткований у 2020 році. Це дало можливість у прикордонні Словаччини розвивати екотранспорт. У нас ситуація трохи гірша, ніж на Закарпатті. У Словаччині на кінець вересня 1700 станцій, а у Михайловцях 7, а в Ужгороді 50. Різниця велика. Проте ті, що поставили станції, вже бачимо, сприяють розвитку туризму. Вірю, що і надалі розвиватимемо, і люди вільно подорожуватимуть прикордонням на еко. Автомобілях. Мета проєкту – дуже хороша можливість проїзду екотранспортом прикордонням. Коли починали писати проєкт, потужність екокару була максимум 100 кілометрів доїзду. То зараз вже до 5000 кілометрів. Щоденно зростає кількість електроавтомобілів. В Угорщині ми встановили станції у 4 прикордонних громадах. Найпопулярніша – у Вашарошнамен. Бо це туристичний об'єкт. Його щорічно відвідують 350 тисяч туристів. Цей проєкт цікавий. І популярний в Угорщині. Розвиток відповідної інфраструктури сприятиме популяризації екологічно чистого транспорту та підвищить транскордонну мобільність у прикордонні.